А план трансформації країни представляв і Тимофій Милованов, і Олександр Корнієнко. Це буде одне з ключових питань, над яким будуть працювати у Трускавці. Зокрема, та сесія, яку буде очолювати і Тимофій Милованов. На 8 поділили підгруп, на 8 підтем. Про що ця історія? Це пов'язано з тим, що возив, презентував президент Зеленський Байдену? Це під це нам там і гроші мають дати? Якщо ви подивилися план роботи великої фракції, да, як вони називають, великої фракції в Трускавці, то на цей план трансформації України піде там практично весь день. Мені здається, що це просто треба зайняти час. Просто більше нічого говорити, розумієте? Тому що все швидко закінчиться. І от цей план трансформації України треба просто зібрали купу людей, а що з ними робити неможливо. Тому що якщо от ці 8 груп, 8 напрямків, то це мінімум повинно бути не один Милованов, да? А це повинно бути, ну, як мінімум там 16 тренерів, які би говорили з цими напрямками, які би говорили про те, що робиться в цих групах. Це абсолютно можливо було по-іншому там згрупувати комітети, які відповідають за конкретні державні політики і говорити. Але це знову ж таки повинно бути, ну, набагато більше людей. Тому що що буде говорити там Милованов в плані безпеки і міжнародні відносини, я не знаю. Ну, можливо, там щось може сказати хорошо в групі з економічною політикою, а от тут верховенство права і міжнародні відносини і все інше, це, звісно, там Милованова там явно не вистачає. Вірніше, він там зайвий. От, а не вистачає зовсім інших людей. Такі тренінги і такі збори, вони корисні, але їх треба правильно організовувати. І, ну, на мій погляд, от це профанація. Ну, вибачте, ну, це так просто-напросто профанація. Коли, в принципі, 8 груп створюються, а для чого невідомо. Інше питання з планом трансформації. Мені здається, це що це фактично просто не підміняє ту програму уряду, без якої працює. А яка різниця, підміняє вона чи ні? Якщо говорити серйозно, то ситуація така. Ми про цей план трансформації дізналися з поїздки Зеленського в Сполучені Штати. Там він про нього сказав. Ну, всі почали шукати, а де ж цей документ? Ну, якщо ж везеш в Штати і розказуєш про план трансформації там на купу мільярдів доларів, то по великому рахунку треба ж якийсь документ. Документи цього немає. Тобто були запити, журналістські запити, і в Офіс Президента були запити. Запити в Міністерство економіки, яке було дотичним, як воно відповіло, до розробки такого матеріалу і передавало в Офіс Президента. Але що це далі і в що він вилився, ніхто не знає. Тобто, в принципі, я думаю, що його треба наваяти. Оце спроба наваяти якісь, в принципі, формальні речі, які потім видати за якийсь певний формальний документ. Хоча і тут вони говорять, що формального документа не буде. Що є план діяльності уряду, а плану діяльності уряду немає. Да, давайте будемо говорити, що план заходів якийсь є уряду, а план діяльності уряду затверджений Верховною Радою. Його немає. Його немає вже 2 роки. Немає, теж зрозуміла причина, чому немає. Тому що якщо приймається план діяльності уряду, це дає, скажімо так, недоторканність уряду терміном на 1 рік. Не можна знімати ні міністрів, ні прем'єр. Імунітет, да, на 1 рік. Це не в правилах цієї команди. Тобто всі підвішені, всі, в принципі, не знають, наскільки вони можуть там працювати, як вони можуть працювати. Тому в будь-який момент може помінятися міністр оборони. За що от зараз говорять? Міняється міністр оборони, чи зараз там вже міняється і міністр сільського господарства, агропромисловості, міністр екології. Я запитую, чому? Поясніть мені, як виборцю, що поганого зробив міністр сільського агропромисловості? Або що хорошого. Або що не виконав, або що виконав. Тому що я не бачу, в принципі, програми діяльності уряду. В програмі діяльності уряду немає ніяких маяків, немає ніяких визначення якихось там точок, про які можна судити за 2 роки. Що зроблено, чи не зроблено. Це той KPI, та, про який багато говорили. Так, це той KPI, про який всі кажуть. Да? Його просто немає. От ми не знаємо, чому міняють міністрів. Тому що в когось поганий настрій сьогодні став не з тої ноги. Да? Ми не знаємо навіть, за що міняють Разумкова. Тому що ситуація така, що там точно написано, за що міняють. Ми поговоримо про Разумкова і загалом про кадрові ротації. Трохи